Дякую вам за можливість виступити. І, власне, ну, я заступник міністра економічного розвитку і торгівлі. Я тут знаходжуся не просто, аби там прорекламувати систему, а тому що часопис зіграв суттєву роль у народженні. Тут неодноразово збиралися робочі групи, сварилися, там мирилися, обговорювали. Тому я думаю, що це одне з місць, які вправи реально претендувати на місце зародження нової реформи в Україні. Я впевнений, що в цьому залі є люди, які не чули про Прозоро. Це якби було б занадто оптимістично. Прозоро – це система електронних державних закупівель, яку ми будуємо в Міністерстві економіки, яка, власне, почалася ще задовго до Міністерства економіки на Майдані, де група ініціаторів Олександр Стародубців, Андрій Кучеренко, Крістіна Гуцалова обговорювали можливості покращення системи закупівель в Україні, тому що державні закупівлі в Україні – це є, в принципі, синонім корупції, синонім неефективності. І я не думаю, що будь-хто, чи в цьому залі, чи поза його межами, може ось так от одразу сказати хоч одне добре слово про державні закупівлі. Це щось, ну, реально недолуге. І тут проблема не полягає не тільки в тому, що там просто крадуть, а в тому, що це створює величезні так звані спіловер-ефекти на всю економіку. Тобто крадуться гроші там десь, за нашими оцінками, загальні втрати складають до 50 мільярдів гривень на рік. Ці кошти після цього використовуються для того, аби захищати вкрадене, корумпуючи прокуратуру, суди, міліцію, податкову і так далі. Вони використовуються для того, аби зберігати контроль над державними підприємствами, для того, аби фінансувати, маю на увазі, зберігати там в чиїхось приватних руках, для того, аби фінансувати політичні партії, якими знову-таки за рахунок чого мати можливість продовжувати корупцію в державних закупівлях і так далі. Тому наведення ладу в них – це не є просто покращення чогось, там на кшталт ми покращили там освітлення в містах, це дуже приємно, у нас стало красивіше, але це спричиняє дуже значний макроекономічний ефект на країну. Тобто це не тільки 50 мільярдів гривень, які можна використати на там зниження податкового навантаження, або на підвищення соціальних стандартів, або на там на збільшення бюджету армії, там тощо. Але, я ж кажу, це в принципі спричиняє суттєвий негативний вплив на всю країну. І наша реформа державних закупівель, вона базується на трьох основних викликах. Тобто перше з них – це збільшення прозорості. Тобто зрозуміло, що доки немає можливості прослідкувати, що, хто і у кого закуповує, чому закуповує саме у цієї організації, які були альтернативні пропозиції, і взагалі те, що закуповується, чи потрібно воно, чи ні, там, в принципі, годі гадати про будь-яке наведення ладу. Другий челендж – це, власне, полегшення доступу для бізнесу, тому що ми не віримо в концепцію наведення ладу через збільшення кількості наглядачів, ну, тобто, коли треба там більш жорсткі покарання. У нас це, в принципі, типовий вихід на вирішення будь-якої проблеми, тобто у нас там непрофесійні і корумповані чиновники, значить, що треба? Треба за ними більше слідкувати. Треба там зробити, наприклад, там декларацію про майно не 6-7 сторінок, треба зробити і 50 сторінок, треба ввести там кримінальні покарання за її там незаповнення, треба там додаткову якусь прокуратуру, яка буде слідкувати за чиновниками, треба ще додаткову прокуратуру, яка буде слідкувати за прокуратурою, яка буде слідкувати за чиновниками і так далі. Те ж саме стосується і закупівель. Да? Там, що треба? Це треба там кримінальне покарання для членів тендерного комітету, це треба там штрафи для підприємства, це треба кримінальні покарання за змову і так далі. Я не кажу, що це не потрібно, та, але це точно не може вирішити питання, тому що, ну, якби у нас і зараз є якісь покарання, і що, ну, якби нікого ж не карають і так далі. Я вірю в те, що вирішення ситуації, воно можливо лише за рахунок збільшення конкуренції.
Тобто неможливо отримати гарну ціну, якщо на тендер приходить два учасники. Це неможливо, або один учасник. Це фізично неможливо. Навіть якщо вони є дуже чесні і так далі, мрія будь-якого бізнесмена на закупівлях заробити, а аж ніяк не продати державі дешево. Ну це абсолютно антилогічно. Тому полегшення участі для бізнесу і збільшення конкуренції на закупівлях – це визначальна зміна для того, аби покращити там ситуацію. І нарешті третє питання – це питання освіти, оскільки в Україні 24 тисячі закупівельників, 28 тисяч тендерних комісій, в кожній з них мінімум 5 людей, а, як правило, ближче до 10. Тобто ви можете уявити, що в закупівлі взагалом в країні на стороні замовника приймають участь сотні тисяч людей, і жоден з цих людей не отримує зарплати. Для них це додаткове навантаження, це головні лікарі, це там керівники департаментів Національного банку, це якісь будівельники, там фінансисти. Для жодного, ну, в кращому випадку це дуже добре, якщо вони читали закон про державні закупівлі. Точно жоден з них не знає, як закуповувати гарно, як проводити тендери, як планувати закупівлі, як організовувати логістику і так далі. Вони в найкращому випадку працюють як звичайна бюджетна організація. Тобто треба просити як можна більше грошей, завжди більше. Ну, тобто завжди просимо 100, щоб отримати хоча б 50. Треба 50 використати в тютелька в тютельку, бо якщо не використаєш наступного разу, тобі зріжуть і так далі. Бюджет розуміється виключно як дозвіл на проведення закупівлі. Тобто якщо вже дали 50, це автоматично означає, що 50 треба витратити. Всі знаєте, що там під кінець року починається якби щось, як це не освоїли, треба доосвоїти за будь-яку ціну. Тому ці три челенджа ми маємо вирішувати. Наш відповідь на них, наш головний інструмент, яким ми хочемо покращити ситуацію, це саме електронні закупівлі. Я не вірю в те, що можна за рахунок якихось просто змін законів, або покарань, або освіти, або мотивації, або збільшення зарплат, змусити людей робити те саме, що вони роблять, просто якимось дивом в 10 разів краще. Це не буває. Якби що будь-кому з вас дадуть мільйон доларів, ви не почнете бігати як Усейн Болт. Дай Боже, щоб ви почали хоча б тренуватися по 15 хвилин в день після цього, бо, ну, напевне, перший місяць це буде здаватися вау, гроші. Як правило, потім люди дуже швидко звикають і думають, ну, вау, ну, добре, і що робити. Тому ми хочемо запропонувати, і вже запропонували, новий інструмент, який покращить ситуацію всіх цих трьох напрямків, якби в цих трьох викликах, які ми вирішуємо. Отже, що таке і що представляє собою Прозоро? Зараз Прозоро – це пілот. Тобто я одразу кажу, багато хто вважає, ну, взагалі в Україні є відношення до реформ як до такої дискретної бінарної логіки. Там плюс чи мінус? Там, умовно кажучи, там є реформа поліції? Є. Але все, що у нас є порушення і криміналітет. Ну, яка ж це реформа? Це якась не реформа. Це, якби в нас не було корупції або не було криміналітету, тоді б це вже була реформа. А так поки що нічого і не зроблено, тільки суцільний піар з боку чиновників. Те ж саме стосується і держзакупівель. Тобто це пілот. І чому він пілот? Не тому, що ми ліниві, ми не хочемо працювати, або у нас немає політичної волі, або якби у нас тут купа одразу вигадується. Причин ні, тому що це складна система, в якій працюють, як я вже сказав, сотні тисяч людей з боку закупівельників і мільйони з точки зору постачальників, в якій мають працювати десятки тисяч підприємств, від підприємств великих із специфічними потребами, наприклад, у Енергоатома неперервний цикл виробництва. Їх закупівлі не можуть зупинитися. Тобто, як би не відбувалося, який би не, у нас не був прописаний закон, але їх закупівлі мають відбуватися. Бо інакше, ну, в країні може статися лихо. До закупівельників, які професійні, ну, наприклад, Нацбанк, да, там професійна команда, вони справді борються за це, вони можуть бути надійним спаринг-партнером в обговоренні. До закупівельників маленьких, які проводять закупівлі раз на рік, і система для них має бути, ну, дуже простою, великими літерами все написано, не можна нічого зламати. До закупівельників, які мають якісь, скажімо, дипломатично корупційні нахили, да, і вони будуть намагатися зламати систему за будь-яку ціну, чи то за рахунок там спаму, чи то за рахунок там введення туди величезної кількості закупівель, які вони потім відміняють, чи то за рахунок того, що вони граються з параметрами, намагаючись зробити закупівлі так, що вони не відбудуться, тобто що завгодно, аби вони не відбулися, і туди ніхто не прийшов, і після цього вони пишуть жалісні листи на міністерство, от, використали вашу систему,
хотіли закупити три волейбольні м'ячі на 200 гривень, оголосили в п'ятницю тендер, в понеділок постачання, жодної заявки. Не з реформа вас, а суцільне лихо. Якби. Ну, якби, да, це ляві. Там, існують дуже, це я розповідаю про такі найбільш примітивні випадки. Зрозуміло, що більшість вони такі більш sophisticated. Якби. Це ж, ну, будь-які закупівлі, це ж завжди війна, це завжди конфлікт між закупівельником і постачальником. Закупівельник хоче купити дешево, постачальник хоче поставити дорого. І це, якби, це нормально в цьому процесі. Отже, тому ми проводимо пілот, тому ми тренуємось і тренуємо закупівельників і постачальників. Більше того, ми маємо вирішувати ще додаткову проблему – повертати довіру до державних закупівель. Можемо зробити найкращу в світі систему, але якщо нею не буде ніхто користуватися, тому що до нас не буде довіри, і всі будуть думати, да, ці закупівлі, це якби все одно без відкату не виграєш. Якби це не має жодного значення, тому що всі будуть казати, ви зробили якусь IT-систему, але все одно зниження по ціні немає, економії немає. І ми будемо пояснювати, да, але ж це не вина системи, це ж тому, що нею не користуються, тому що якби ніхто не вірить, тому що якби нікого не наказали за Майдан там, і тому відповідно всі вважають, що якби в державі нічого не змінилося. Тому це завдання, яке ми маємо вирішувати паралельно. Якщо ми його не вирішуємо, якщо ми не збільшуємо середню кількість учасників у середньостатистичному тендері, то в принципі все, що ми робимо інше, воно не буде мати реального фізичного ефекту. Тому, ще раз повторюючи, вже там в п'ятий раз ми проводимо пілот. Цей пілот, він проходить в двох напрямках. Перший з них – це допорогові закупівлі. Тобто в закупівлях є так звані пороги в будь-якій країні. До порогів – це, ну, якась там сума. В Україні вона зараз 200 тисяч гривень для товарів. Отже, ми проводимо саме в цих закупівлях, де можна, де закупівельники можуть закуповувати як завгодно і що завгодно, ми проводимо експеримент добровільний. Ми їх спонукаємо через Національну раду реформ, президента, прем'єра, спікера, відповідні міністерства, обладміністрації. Всіх спонукаємо добровільно переходити на електронні закупівлі. Наша логіка дуже проста. Хто не переходить на електронні закупівлі, той зрадник. Оскільки жодної логіки, по якій закупівельник не хоче купувати дешевше, бути іншої не може. Ну, тобто, або зрадник, або дуже-дуже неосвічені люди там десь з глухих карпатських лісів, яких нема комп'ютерів і так далі. Але навіть це неправда. Тому що навіть зараз, не маючи доступу до інтернету, державний закупівельник закуповувати нічого не може. Він має розмістити в інтернеті, навіть зараз, за існуючим законом, має розмістити оголошення в інтернеті про проведення закупівлі. Тому це не може бути виправдання. Отже, перший пілот – це допорогові закупівлі. Другий пілот, який ми проводимо з волонтерським десантом у Міністерстві оборони – це надпорогові закупівлі саме для потреб Міністерства оборони і тільки Міністерства оборони, оскільки для них є легальна можливість це робити, ну, тому що для них є спеціальне виключення в законі про державні закупівлі. По-друге, тому що там є команда, яка справді в цьому зацікавлена і хоче це робити. І по-третє, тому що, ну, у них реально є така потреба, вони будують абсолютно нову систему закупівель для країни в стані війни. Ми плануємо, що цей пілот буде продовжуватися десь приблизно до кінця року. Він розпочався 23 чи 2 лютого і, відповідно, дасть нам достатньо інформації, як позитивної, так і негативної. Ми в час цього пілоту навчимо принаймні першу, якби, не знаю, першу хвилю, да, закупівельників. Зараз десь це приблизно 820 державних закупівельників, які розмістили хоч один тендер. Всього в системі зареєстровано десь вже майже 3000 державних закупівельників. Тому процес поступово йде. Так само ми навчимо і постачальників, і так само ми розвіємо частину міфів, яка є щодо державних закупівель, електронних державних закупівель, як їх складової. Паралельно, звичайно, ми працюємо над тим, аби цей пілот розширити. Тому що пілот на те є пілот, що він покриває лише там певну частину процесів,
І, звичайно, для того, аби розповсюдити його на всю країну, треба розширити його не тільки, так би мовити, горизонтально, да? Тобто замість одного сервера, умовно, 10 серверів, там, замість одної бази даних, там, 3 бази даних з реплікацією і так далі. Якби, мова йде про те, що мають підтримуватися більше процедур, а саме всі процедури, які вимагаються у тому числі і при гармонізації українського законодавства з європейським у рамках угоди про асоціацію. Тому паралельно із тим, що ми будуємо систему, ми ще змінюємо самі процеси проведення закупівель для того, аби відповідати європейським нормам. Ну, для тих, хто не розуміє, про що йде мова, тобто в Європі самі процеси, вони... Деякі вони називаються просто по-іншому, у деяких є, у тендерів є інші часові рамки, дещо суттєво відрізняється. Наприклад, в Європі є така процедура, яка називається конкурентний діалог, якої у нас немає взагалі. Конкурентний діалог – це власне тендер, але на щось, що ви взагалі не уявляєте, що це є. Ну, умовно кажучи, ви хочете побудувати будівлю. Ви не знаєте взагалі, яка це має бути будівля, чи це має бути якась, не знаю, там... Велика палатка, чи це має бути хмарочос, чи ви навіть не ви можете навіть узнати, можливо, свій граничний бюджет і якісь там 1, 2, 3 вимоги, але ви не знаєте, що це має бути. Відповідно, ви спочатку проводите, умовно кажучи, первинний тендер на те, яке технічне рішення вам запропонують. Після цього, якби там, поговоривши з усіма учасниками, подумавши, провівши переговори, ви вирішуєте, ну, напевно, хмарочос мені не потрібен, мені замість цього потрібен там бункер. І після цього ви оголошуєте вже серед тих, хто запропонував вам таке рішення, ви оголошуєте тендер на цей самий бункер. Тому якби всі ці речі вони теж мають бути запрограмовані в системі, тому що у нас не може бути ситуації, коли щось проводиться в електронній системі, щось поза межами електронної системи і так далі. Це буде повний хаос і, зрозуміло, невдача взагалі всієї реформи. Ми дуже сподіваємося, у нас вже є завершений власне законопроект, який все це втілює. Ми сподіваємося його буквально в найближчі 1-2 тижні подати. І сподіваємося, що до кінця року він буде прийнятий. І відповідно, з початку 2016 року, ну максимум, може, з якоюсь там затримкою там в місяць, там це вже залежить від багатьох непередбачених факторів, система запрацює і стане обов'язковою по всій країні. Ну, власне, я думаю, що з цього часу почнеться нове життя. Воно почнеться не в тому плані, що все, знову-таки, у нас якби бінарно стане, було погано, стане добре, але у всіх українців з'являться потужні інструменти для того, аби, по-перше, слідкувати за тим, що відбувається в державних закупівлях в дуже простому форматі. Ми вже запустили першу версію бізнес-аналітики, і я вважаю, що це найкраща бізнес-аналітика в світі, бо вона побудована на дуже потужній комерційній платформі Клік, яку Україні, ну, власне, просто подарували в навічне користування. І вони, американці, були захоплені українськими реформами, захоплені Майданом і якби зробили для себе таке важке рішення. Тому я можу сказати, що коли нам після цього Світовий банк показував, наприклад, систему бізнес-аналітики Нью-Йорку, ну, ми так подивилися, кажемо, ну, звичайно, не так, як у нас, ну, але ж Нью-Йорк, зрозуміло, маленьке місце, деревня. Знаєте, скільки від Бердічева до Нью-Йорку, якась провінція. Якби. Да. Тому це, знову-таки, це потужні інструменти, які працюють вже зараз, працюють в обмеженому режимі просто через те, що в Прозоро зараз знаходиться десь близько 1,5% всіх державних закупівель в країні, але вже там можна побачити, що завгодно, там можна побачити, що закуповує кожний орган, можна побачити, у кого він це закуповує, можна побачити будь-які там географічні розрізи, часові, можна бачити, які є найбільш активні продавці, найбільш активні закупівельники і так далі. В системі вже майже 4 мільярди тендерів, вже більше ніж по 2 з копійками мільярдів ми вже знаємо ціни, і по розрахунках ми вже зекономили для країни більше 300 мільйонів гривень. Я вважаю, що для пілота це чудовий результат. Це, знову таки, я вірю в те, що будь-який результат, він має бути квантифікований, тобто, ну, не може бути реформ, які виражаються просто, ну, там,
в прийнятих законопроєктах. У нас, на щастя, така реформа, яку достатньо легко обчислювати і легко дивитися на те, що відбувається. 300 мільйонів – це, звичайно, ще не дуже багато порівняно з загальним обсягом державних закупівель, 250 мільярдів з загальним обсягом втрат в 50 мільярдів. Але це дає нам розуміння, що коли система запрацює і пропрацює повний рік, напевне, ми одразу не відвоюємо у корупціонерів всю цю суму. Знову таки, переведення в електронний вигляд – це ж не є мета, це є просто інструмент. Інструмент, який далі ми будемо використовувати для того, аби будувати систему автоматичного моніторингу, будувати систему ризик-менеджменту закупівель, коли, наприклад, буде автоматично визначатися середня ціна закупівлі. Зараз ніхто не може вам точно сказати, яка була, наприклад, середня ціна закупівлі дизельного палива в Україні в 2014 році. Там нам таке завдання, наприклад, поставив прем'єр, і ми не можемо, ми можемо порахувати щось вручну, знайти якісь 10 тендерів, які нам здаються найбільшими, щось там прикинути, але зрозуміло, що це дані не дуже надійні, які ми отримуємо з величезним лагом, які мають таке історичне значення. Так, коли в нас в системі все буде відбуватися онлайн, ми можемо знати, що якщо будь-який державний орган закуповує з премією більше ніж 10%, наприклад, до середньої ціни, за останні там, не знаю, 2 тижні, да, цей тендер автоматично не може закритися. Тобто ми не будемо там шукати проблему, там, да, ми визначили, що хтось купив дорого, потім ми приходимо з моніторингом, нам кажуть, ці документи з'їли миші, ми їх шукаємо, ми заводимо кримінальні справи, там, через там рік ми йдемо до суду, наш найбільш чесний український суд в світі десь щось там визначає винного, через 3 роки ми визначили винного, грошей вже не повернути, у нас є моральне задоволення. Це не працююча система. Я не вірю в кейси, міністерство не займається кейсами, міністерство не займається випадками, там, закупили, там, не знаю, щось дорожче, чогось, там, йдіть розберіться. Це не наша робота. У нас немає для цього ресурсів, немає часу, і це не наше завдання. Не тому, що ми ліниві. Це не працює так. В країні, де заключаються 1,5 мільйона тендерних договорів на рік, це мінімум. Працювати з конкретним тендером неможливо. Треба працювати зі статистикою, працювати з системою, яка дозволяє зменшити середні втрати в системі. І ось, наприклад, система там автоматизованого ризик-менеджменту точно дозволить це зробити. Але для цього треба перевести все в електронний вигляд, попрацювати хоча б півроку, напрацювати якусь статистику, на базі якої можна побудувати якусь скорінг-карту. І далі після цього ітераціями цю скорінг-карту покращувати. Тому для нас запуск електронної системи по всій країні почнеться значно більш цікаве життя. І я думаю, що принаймні відсотків 75 від цієї суми, від 50 мільярдів гривень втрат, щороку ми у корупціонерів, ми врешті відвоюємо. Принаймні я в цьому бачу своє завдання, і якщо ми до цього завдання наблизимося, я буду вважати, що моя місія на користь країни виконана. Дякую вам всім за увагу. Я думаю, що я і так зайняв багато часу. Якщо є якісь питання, звичайно, буду радий на них відповісти. Так. Так, ми очікуємо, що допорогові закупівлі, вони справді залишаться добровільними. Ми при цьому в законопроєкті, принаймні в тому проєкті, який є, ми робимо, умовно кажучи, додатковий поріг до певного порогу, який буде суттєво менший, десь щось там на кшталт там 20-30 тисяч гривень. Закупівельники, ми не будемо вимагати від них розміщення навіть інформації про закупівлю. Далі на вищих рівнях, вони будуть мусити розміщувати інформацію про закупівлю, користувати, принаймні, оголошувати це все в електронній системі, і чим далі йти по порогах, тим більш обов'язковими і жорсткими будуть ставати норми. Але, знову-таки, повторюючись, пороги, вони не то і є
пороги, що до них, якби, ну, ось я можу привести приклад Київської міської державної адміністрації. Це взагалі перший муніципальний орган, який перевів всі закупівлі допорогові в електронний формат. Вони привели до нас 1600 своїх муніципальних комунальних підприємств, які повісили нам модуль планування аукціонів, якби там, ну, коротше, було дуже весело. В результаті нещасні комунальні підприємства інколи мусять знову-таки якусь там чашку купувати в електронному форматі. Це безглуздо. Тобто це не, знову таки, це не приносить ніякої користі, бо у кожної закупівлі є транзакційні витрати. Пороги для того і придумані, щоб транзакційні витрати не були порівняні з ціною самої закупівлі. У меня есть как бы два вопроса. Первый, интересно мне, вот как будет происходить анализ ценообразования в тендерах, где изначально исключен момент конкуренции, да, то есть когда, ну, тендерные условия построены таким образом, что, ну, исполнитель может быть только один, например, когда это касается каких-то там медпрепаратов, да, когда это конкретная молекула под патентом, и, в общем-то, ну, то есть продать это конкретное лекарство может только какая-то одна компания. И, ну, еще у меня второй вопрос, тоже из сферы медицины, будете ли вы включать в Прозора систему реимбурсации, то есть, ну, которая вот будет, ну, вводится, и, собственно говоря, например, в инсулинах она будет введена с 1 января, то есть возможно ли постфактум, по крайней мере, посмотреть, ну, как будет ли возможно в рамках этой системы посмотреть, насколько это вообще, ну, как бы работает и, ну, как это работает. Дякую за запитання. Дивіться, взагалі, звичайно, в закупівлях заборонено робити тендерну документацію, яка виключає конкуренцію. Навіть в існуючому законі прописано, що заборонено давати посилання на конкретні торгівельні марки, тобто завжди мають бути еквіваленти і так далі. Зрозуміло, що будь-який, якби там, нечесний закупівельник, він намагається там цими умовами маніпулювати для того, аби конкуренцію обмежити. Це один з найбільш розповсюджених варіантів маніпуляцій. Ну, як з тим, ну, по-перше, да, справді є випадки, коли інколи це необхідно. Вони в законі прописані, ну, це, наприклад, випадки технічної сумісності. Якщо у вас побудована система, не знаю, вся комп'ютерна мережа побудована на Windows, і ви закуповуєте ще один додатковий сервер, то зрозуміло, що немає сенсу там проводити тендер на окремий сервер, який може бути під іншою операційною системою. Це просто безглуздо. Якби є інколи випадки в інших ситуаціях, коли там конкуренції фізично не існує і так далі, але їх дуже мало, їх значно менше, ніж намагаються представити замовники. Тобто завжди ситуація, коли кажуть, що треба купувати тільки це і ніщо інше, це вона мегатипова, якби там в 95% випадків це суцільна брехня. Якби тому наша відповідь на цю ситуацію, в першу чергу ми хочемо зробити всю тендерну документацію в електронному вигляді, бо зараз вона доступна по запиту, де й лежить десь там, не знаю, десь лежить, і її ніхто не бачить, бачить лише постфактум. І по-друге, ми ще раз кажу, ми хочемо збільшити конкуренцію в торгах, тому що з такими ситуаціями, коли закуповується щось у там у єдиного найбільш улюбленого там придворного постачальника, про неї краще за все знають конкуренти. Навіть ваш приклад з молекулою, там ми як регулятор, ми не знаємо, чи це єдина молекула в світі, яка там хімічна формула, яка потрібна для лікування цієї хвороби чи ні. Це в першу чергу в цьому зацікавлені, і це знають конкуренти. Якщо ми не будемо обмежувати для них доступ на тендер, вони можуть прийти і вони можуть подати скаргу на саму тендерну документацію, і це, ну, якби передбачено в Прозоро, то я думаю, що кількість таких випадків ми зможемо суттєво зменшити. Ну і те, що стосується механізму, власне, те, що на що закупівлі не розповсюджуються, ні, поки що ми не плануємо туди йти з Прозоро, тому що окрім, власне, ну, для стороннього спостерігача багато речей вони класифікуються як закупівлі. З точки зору закону не все з цього є закупівлі. Наприклад, те, що більшість витрат, які несе Мінсоцполітики, це не є закупівлі, це є відшкодування. Так, наприклад, вони, ну, доволі вже давно вивели з-під закону про державні закупівлі, наприклад, протезування. Тобто
Держава не закуповує протези, проводячи на них тендери, а держава відшкодовує інваліду якусь суму на придбання ним протезу. Якби тому, ну, власне, це не є закупівлею, і, ну, насправді в цьому, якби ми до цього не ставились конкретного випадку, але в цьому, в принципі, немає нічого поганого. Це просто інший економічний механізм державних витрат, і інколи він може бути, ну, обґрунтований. Наприклад, як найяскравіший приклад, який я люблю проводити, це перевезення. Так, наприклад, якщо держава хоче там, не знаю, пенсіонерів, наприклад, перевезти з точки А в точку Б. Є два варіанти. Вона може або сама найняти автобус із конкретним завданням там зробити подорож, це і закупівля, на це має бути проведений тендер. Або він може компенсувати там умовно якось розрахувавши, що в середньому якби там скільки є пенсіонерів, скільки є автобусів, що десь в кожному автобусі буде плюс-мінус два пенсіонери, ми будемо просто відшкодовувати будь-якому автобусу, не проводячи тендер, а просто кожному, хто працює на маршруті, якусь там суму, наприклад, за цих двох пенсіонерів. Це не підпадає під закон державних закупівель, відповідно, цього не буде в ProZorro. Як ви захищаєте систему, якщо, не дай Бог, щось случається, і там часть команди, вона виходить в друге міністерство, приходить нова команда, вона має систему і починає вмішуватися в транзитні сервери і так далі? Ну, дивіться, це насправді ідея, над якою ми замислили з самого початку. І ми з самого початку намагаємося будувати систему, яка мінімально залежить від конкретних людей. По-перше, тому що справді є в нашій державі завжди існує якби там ризик зміни команди. Середній міністр знаходиться на своїй посаді в Україні 11,6 місяця, тобто менше року. І зрозуміло, що, ну, якби такий той ризик, про який описуєте, він завжди є. Також існує ризик, будь-хто з вас не має вірити, що там довіряти Максиму Нефьодову просто тому, що там, не знаю, я молодший за середній там вік держслужбовця середній, чи там, не знаю, у мене є хіпстерська борода. Ну, тобто це абсолютно не якби, ну, там, це нічого не має доводити. Відповідно, систему одразу будували, ну, з якимось намаганням зробити її fail-proof. Ну, по-перше, вона open source. Тобто вона нікому не належить, тобто часто задають питання, чи ця система державна, чи вона не державна, вона нічия. Вона викладена на GitHub по ліцензії Apache, будь-хто з вас може її скачувати, використовувати, не знаю, якщо є бажаючі з інших країн її використовувати, ми будемо тільки раді. Це потрібно, по-перше, для того, аби не було звичних в Україні питань, коли з'являється потім як хтось з авторськими правами, там, який вимагає якихось відрахувань. А по-друге, тому що це дає можливість кожному перевірити цю систему, ну, таки на наявність там, принаймні зараз, транзитних серверів і так далі. Да, будь-хто з вас може, ну, хто, зрозуміло, володіє навичками програмування, може подивитися цей код. Також це є причина того, що ми проводимо пілот під гідою Transparency International, і, власне, зараз цей відкритий код, який не належить нікому, він фізично розгорнутий на потужностях Transparency International. Так само це дає, ну, я все-таки сподіваюся, певну довіру Transparency International, всесвітній відома якби організація, і, ну, я думаю, що у людей є більше причин довіряти їм, ніж там Максиму Нефьодову чи Олександру Стародубцеву, чи там Айверос Обромавічус. По-третє, ми плануємо, що ця система, вона знову-таки, вона буде абсолютно відкритою в своїй роботі. Тобто ми, ну, може бути багато філософських підходів до проведення закупівель. Тут, і тут вже важко сказати, який кращий. Але, знову-таки, базуючись у тому числі на логіці, що система має бути, ну, максимально fail-proof, ми виходили з концепції, що якщо ви хочете торгувати з державою, ви одразу маєте погодитись, що там немає конфіденційних даних. Тобто, якщо ви вважаєте, що у вас є ноу-хау, якщо ви вважаєте, що ви щось маєте десь там приховувати, якась там, не знаю, секрети і так далі, ну, не торгуйте тоді з державою. Будь-які дані, які попадають в систему, вони мають бути оприлюднені. Всі. Тобто там, в принципі, не може бути нічого там секретного, ну, може, за виключенням просто персональної там інформації людини, яка подає його, там, паспортних даних, місця проживання, таких речей. Вся комерційна інформація, вона вся має бути відкритою.
І зрозуміло, я не думаю, що це дає там 100%, як завжди, гарантію, нічого в світі 100% немає. І зрозуміло, що все можна спробувати зламати і так далі. Але я думаю, що наша команда, яка зараз, в принципі, під нашим, це якось погано звучить, да, під нашим контролем, але принаймні в межах нашої відповідальності знаходяться абсолютно всі органи, всі державні підприємства, все, що залучено в реформу, я думаю, що це дає нам сподівання, що за виключенням якихось мегакатастрофічних випадків ми зможемо її завершити. Ось дві руки були, давайте ще два і ми закінчимо. Ні, вони не мають свою систему закупок. Для них вони в пілоті зараз знаходяться. Знову ви мене не розумієте. Навпаки, для Міністерства оборони є зараз в пілоті, вони можуть користуватися можливостями, якими не може користуватися інші організації. Так, наприклад, Міністерство економіки, воно проводить закупівлі в ProZorro, але до суми 200 тисяч гривень. Міністерство оборони – це єдиний орган, який зараз проводить в пілоті, в існуючій реалізації, закупівлі на 100 мільйонів гривень, на 10 мільйонів гривень і так далі. Коли система стане обов'язковою для всіх, всі будуть знаходитися в рівних умовах. Тобто немає якоїсь окремої системи Міністерства оборони. Просто для них сума, на яку їм дозволено в ProZorro робити закупівлі, вона більша. Да, вони і зараз підключені до системи, і «Укрзалізничпостач», і «Нафтогаз», і «Укргазвидобування», да, вони користуються системою, але до 200 тисяч гривень на закупівлю. Ну, якщо розбили там 200, якщо не входять в порог, правильно? Це заборонено. Зрозуміло, що в законі існує заборона розбивати тендери так, щоб вони, ви не можете однотипні товари розбивати в межах. Це заборонено. Звичайно, можна, ми знаємо випадки тут певного шахрайства, наприклад, можна розбивати по різним кодам, і можуть бути, наприклад, якщо ви закуповуєте квіти. Ось Нацбанку був випадок, коли закуповували якісь квіти білі і квіти там святкові. І це було дві різних закупівлі. Але знову-таки це не дуже системна проблема. Тобто на цьому можна якось там шахрайство робити, але не дуже. Майданчики, які є частиною системи, вони зробили пожертву кожен по 10 тисяч доларів. Не одразу відповідаю, часто питають, не отримали за це нічого, тобто це просто донейшн на Transparency International. Ми отримали 17 тисяч доларів від ЄБРР, ми отримали 50 тисяч доларів від фонду ВНІСЕФ, це USAID. Ми зараз знаходимося в процесі отримання зі дня на день 60 тисяч євро від німецького фонду GIZ. 50 плюс 67 плюс 70, 6 майданчиків по 10, це в сумі скільки? Трохи менше 200 тисяч доларів. Всього ми оцінюємо витрати на IT протягом полутора років десь трохи менше мільйона доларів. Це наш бюджет. Для розуміння, якщо купувати систему, ось, наприклад, нам пропонували корейці свою систему державних закупівель, розроблену Самсунгом, її вартість впровадження без навчання і з мінімальною локалізацією складала, asking price був близько 10 мільйонів доларів. Тому я думаю, що це справді ефективне використання коштів. Ми, знову-таки, одразу скажу, ми не плануємо, що держава дасть на це хоч копійку. По-перше, тому що державі фізично, тобто з бюджету, просто по бюджетним процедурам дуже важко фінансувати такі роботи. Тобто треба паспорт бюджетної програми, ми ніколи цього не зробимо. Да? По-друге, тому що я вважаю, що якщо ми молоді, здорові і англомовні, ми можемо знайти гроші в іншому місці, а не просити з бюджету країни в стані війни. Дуже вам дякую.